Друзі, хочу відреагувати на останні новини, які відбуваються. Я просто в такому незвичному місці. Це я вдома роблю трошки ремонт. Не дочекався нормального місця для зйомок, тому що подивився інформацію, яка прийшла ввечері, вирішив відреагувати, щоб вам було яке відео подивитись та про що. Посилатимусь на Катерину Аргіро, співголову австралійських українських організацій, тому що вона саме мені особисто підтвердила, бо сам я в гуглі цього не знайшов і на сайті департаменту не знайшов, але вона мені вислала принтскрін та підтвердила, що міністр анонсував можливість відмінити бар, відмінити заборону подаватись на інші візи для держателей 786. У випадку, якщо вони представляють особливу цінність для суспільства, і конкретизував з трьох точок зору. Перше – це економічна, друга – це інша контриб'юшн в Австралію, і третя – це рідство з австралійцем. Що це мається на увазі? Економічно, це ви можете подати на skilled або робочу візу. Соціальна, це якусь іншу маєте цінність до Австралії. Вони там не прописуються так це детально, але я просто підказую, на якій основі можна робити міністерську інтервенцію. І рідство з австралійським громадянином, тут це просто. Я думаю, що їм треба було б доповнити з австралійським громадянином або постійним резидентом. Я думаю, що саме це вони і мають на увазі. Якщо це рідство з постійним резидентом, вони теж це розглядають. Це що таке? Це партнерські візи. Це батьківські візи, наприклад. Це віза дитини. Тощо. Що це означає? Чи є це у своєму сенсі новиною? З однієї сторони, Союз українців в Австралії проробив титанічну роботу. Тому що про це заговорили офіційно. З другої сторони, ця можливість не є новиною, вона завжди існувала. Чому? Тому що міністерська інтервенція завжди була інструментом. Завжди був інструмент, кожен міг нею скористатися. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились моє відео, і якщо ви брали у мене особисті консультації, я вам казав, що може бути міністерська інтервенція розглянута як інструмент потрапляння у Австралію, подачу на іншої візи, не виїжджаючи з Австралії. Да? Тобто або виїхати з Австралії, якщо ви держати 786, або просити міністра втрутитись. Міністерська інтервенція. Я про це казав у своїх відео і на індивідуальних консультаціях. Але заслуга австралійських організацій в тому, що міністр відповів, да, ця можливість існує. Українці можуть її розглянути. Це безумовна заслуга. Тому що вони наголосили на цьому, що вони підтвердили, що це існує. Це значить, що міністр цілком імовірно виробив якусь свою колективну позицію. Але в описі новини міністр сказав, що він буде це робити, втручуватися і дозволяти вам подавати на інші візи in exceptional circumstances, в виключних обставинах. Я підкреслю, в виключних обставинах, і що ви маєте з собою мати всі документи, бо коли він вам підтвердить міністерську інтервенцію, що ви дійсно можете подаватись на неї, він надасть вам 7 днів. Якщо ви не готові, ви не встигаєте, у вас немає документів, щоб зробити валідну аплікашку, ви не використовуєте цю можливість. Це дуже серйозна річ. Повністю у вас все готове, або ви пролітаєте з цією інтервенцією. І це буде дуже негарно. Я ще це декілька разів повторю. Що таке все готове? Якщо це employer visa, у вас має бути вже затверджена employer nomination. Бо інакше міністр не буде втручуватись. Чому йому підіймати для вас бар, цю заборону, якщо у вас немає nomination? А може ваш employer передумає? Ну як ви доведете, що employer дійсно буде вас спонсорувати? Тільки employer nomination. Тобто employer вже має заплатити гроші, заплатити Skilling Australians Fund, леві. Якщо він сам працює, сам це зробити. Якщо з агентом і агентський заплатити. І має мати затверджену nomination.
От тоді міністр підійме цей бар щодо візи, дозволить вам подаватись. Якщо це батьківська віза, показати рідню, показати, що дійсно ви маєте можливості в встановлений законом строк податись. Якщо це номінація штату, як ви думаєте, чи можна просити підняти бар, чи можна просити підняти заборону міністра, якщо у вас ще немає номінації штату, а ви тільки плануєте на неї податись? Звичайно, не можна. Чи можна просити міністра дозволити подаватись на інші візи, якщо у вас є, наприклад, тільки skills assessment, тільки оцінка кваліфікації? Звичайно, не можна. Бо ви ще поки що ні з чим. Ви можете не отримати номінацію штату. Міністр вам дозволить подаватись на інші візи, а у вас немає номінації. Ви встигнете податись за 7 днів? Ніколи в житті. Навіть Аделаїда, де я проживаю, працюю, найдружелюбніший штат, на мою думку, який найкраще видає номінації іммігрантам, зараз обробляє заявки 2-7 тижнів. Це вже з готовим skills assessment, ми стільки обробляємо заявки на номінацію. Це не швидко. А вам дадуть цього 7 днів. У вас все повинно бути ідеально повністю готове за 7 днів. При всьому бажанні, щоб у всіх все було добре, я вже бачу ці не завжди готові візові заяви і ці інтервенції, які, на жаль, можуть бути зроблені впусту, і ця можливість не буде використана. А я не думаю, що міністр буде використовувати своє право щодо однієї тієї ж людини двічі. Тобто це дуже і дуже можливі моменти. Дуже велика перемога українського ком'юніті в тому, що міністр це позначив. Це існувало до цього. Але те, що він позначив, це велика політична перемога, значить він буде розглядати. Тому що теоретично можна все, що завгодно отримувати, але виносити постійно негативні рішення. А от те, що він це позначив, це він, значить, сказав, так, і це я також буду розглядати, я знаю, що є законна можливість, але я міністр, ви мене не зможете змусити. Я буду виносити ті, які рішення я хочу. Не можна апелювати, якщо міністр не буде втручуватись. Якщо міністр вам відмовить, ви не можете піти в трибунал подати апеляцію. Да? Міністр буде робити те, що він хоче. Але те, що він сигналізував, це велика перемога українського ком'юніті, українських організацій. Тому я вітаю вас цією перемогою. Це колосальна можливість. Головне зараз не прогавити цю можливість. Це, якщо в цій новині просилаюсь також на українські організації, бо на сайті Home Affairs ще не знайшов. Посилаюсь на них. Не думаю, що вони будуть неправі. Це дуже важлива інформація. Думаю, що вона є коректною. Сподіваюся, що завтра буде більш робочий день. У мене буде більше наснаги. Можливо, ще це якось прокоментую. Доброї всім ночі.